Йдемо через парк на пляж. Не кажуть нам, скільки і куди йти. Інтригу держимо. Я думаю, не сильно близенько, звісно. Ну, то нічого. Воно ж піші прогулочки, вони ж полезні, правда? Торбу взяли, цього підділи, купальничок. Йдемо. Ходім, дочечко. Ми такого близенько не бачили. Дашуль, тільки не ганяй. Воно ще нападе. На походу більше тебе боїться. Мама тебе нападе. Да? Пішли. Першим ділом, звісно, треба підкріпитися. Йдемо в рибний. Куди? Все, що хочеш, є. Куди я не знаю. О, тут прям вихід до моря. Так, що ти будеш? Це Ноазет. А що таке Ноазети? Не знаю, йдемо далі. Ось оміді, оце має бути смачно. Мама, картоплю фрі мені? Звісно, будеш, знаєте, по кісточку зайти. Пішли, Даша. Я давно на морі не була. Пішли. Ой, підожди, да. Ой, що йому прилітає? Я з собою навіть сюди взяла ось такий гель алоє. Хто знає, я колись навіть сама займалася ЛР. І цей гель алоє, він дуже класний, він вбиває дівчата бактерії. Оцих всіх там, знаєте, як кажуть, шкідників організму. Плюс класно знімає набряки. Якщо дівчата зайва вага, він просто крутезний, можна його і дорослим, і дітям. Я вам серйозно кажу, особливо зараз, коли спека, отако. Два ковпачечки. На смак він просто неймовірний. Легкий запах персика. Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про ось такий гель з персиком, який дуже класно впливає на наш організм. Тобто він очищає повністю організм, він виводить всі токсини, шлаки з організму, дуже класно очищає ШКТ та клітини. Ось від цього дуже класно їжа переробляється і не відкладається в жири. Також ще є плюс, в кого ж є висипання або ж кого є набряки, цей гель дуже класно допомагає, тому що він очищує організм зсередини і вже немає таких проблем, як набряки або ж висипання. Магазинчику, дівчат, вам допоможуть підібрати різноманітні і комплекси для схуднення, і вітаміни для дітей, для дорослих. Також ви можете отримати знижечку цілих мінус 28% на всю продукцію, дівчатка. Тому, кому актуально, пишіть у приватні повідомлення, продукція дійсно сертифікована і дуже хороша. Йдемо з Дашою у пошуках цього надувного круга. Хочемо. Бо ми ж взагалі не підготовлені. Ну це тут якась рибарська шабра. Я навіть не знаю, де ми їх можемо купити, на що сталося на морі. Ну, зрозуміло, що та дитина в кругу, вони то тут живуть біля моря, в них запаси. А нам треба десь то діло знайти. Okay.
Такий колоритний чувачок. Ого. Диви, які ці. Дуже прям гарнющі. Браслети такі. Наша пожежна машина катається на такі тут атракціон. Прикольні ці. О! Ось так. А ти, видно, взагалі, да, нічого не їсти? Бо така, як дрич прям ходиш. Зранку повітря вдихнула і поснідала, е? Та я все їм, і цукерки, і булочки, і тортики люблю. А де то у вас оце таких рублять, а? Та ну дай, не пищи, вщипну тебе, ти точно жінка справжня. Я просто пробку від майонезу тако понюхала, все, плюс 10 кіл. Ти, мабуть, більше мені не дзвони, бо знаєш, таких як ти не особо люблять. Пообіщай мені, що ми з тобою не розведемося, поки переклеїмо ці шпалери. Якщо ти будеш мовчати. Я! Одривай легесенько, так як я. Бачу, руки трохи кривуваті, да? Трошки наче нерівно, поверни. Та поверни ліворуч його. Чи праворуч? Ну нерівно воно якось. Що ти там дивишся? Дивлюся, хто збереже наш шлюб, щоб шпалери поклеїли. Пообідаю трохи. Як, що знову понеділок? Да, казала. З понеділка на дієту. А це що? Кролям не доніс? Не їсти! Як тебе життя потаскало, якщо оце воно для тебе апетитне? Чуєш, а ти цей бур'ян біля дороги рвав? Купляв? А я коли із понеділка казала, що сідаю на дієту, дату і рік уточнювала чи ні?